Привіт, мої любі! Я це записую після фестивалю, на момент, коли я редактую відео. Тому я захотіла попередити про всі недоліки, які я помітила саме на постпродакшені. Тому так. По-перше, звук. Я не припускала, що у камери такий поганий мікрофон, і коли я брала інтерв'ю у дівчат, на деяких фрагментах ви це почуєте, то там жахливий звук, майже нічого не чутно. Але я сподіваюся, вам вистачить піднятого звуку на постпродакшені і обов'язково субтитри, щоб зрозуміти, що вони говорять, і щоб зрозуміти, що відбувається. По-друге, це мій перший влог з фестивалю, і це мій перший фестиваль в Німеччині, і це мій перший фестиваль з 19-го року, останній був ККУ 19-го року, потім пандемія, і тому все це для мене нове, що і видно по тому, як я знімала абсолютно все, особливо на екскурсії, я повертала камерою туди й сюди, це як я насправді повертала головою. Хотілося подивитися абсолютно все і показати це вам, тому тож вибачайте, якщо у вас запаморочився в голові, або воно не виглядає дуже професіонально, або не так, як ви очікували. Це все більш спонтанне та непідготовлене відеоспостереження. По-третє, і саме головне, ви побачите, які обрізані бувають кадри, і дуже багато замилених облич. Це тому, що в Німеччині не дуже полюбляють камери, і на законодавчому рівні ти маєш право попросити видалити відео, навіть якщо твоє обличчя з'явилось там буквально на секунду. Тому я намагалася знімати менше облич, тому більшість кадрів дуже обрізані. І тому виглядає не дуже естетично і професіонально, але головне, щоб ви зрозуміли, що відбувається у кадрі. Тож, дякую, що прийшли подивитися це відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі та запрошую вас до Animagic 2022.
О, лакі-бокси. Найс. What you doing here? Can you tell us a little bit about it? I'm cosplaying as Belle for KSM Anime. It's a German anime publisher, and the movie Belle is out in Germany now. So here we have something with Belle Crew. Cool, cool. It looks so good. Beautiful. Mwah.
Що, будемо грати за цю? PH4. Ну що? Вдається? Тобі здається, чи квадратик, чи що ти хочеш? Розкрить меню. Потикай на ці. О, Дей. А, бачиш? Тут сказано, що робити. А как выйти в меню? А. Зачем це установка? Беремо безкоштовні штуки.
Майже 11 вечора. Нам ще дійти додому трошки. Ще підготуватися до завтра, помитися, лягти спати і вставати в 4 години ранку, щоб приїхати до 10, стати в чергу на автограф-сесію. Бо як виявилось, черги краще займати раніше, ніж написано в плані. Але окей. Що ми молоді. Так що, в принципі, поспати 3 годинки – це мінімальна платня за таку штуку.
this thingy right here. I'm missing words. I understand. Fishing net. Yeah. Dump me. Okay, so every one of you gets a fishing net, and you have to take some of these. Every one of you can take 5 balls, and you will get 2 points. And for you is 3. 3. 3. 6 plus 5 is 11, plus 3 is 14, plus 4 is 18. 2 from the starting point to the ending point. And in best case, you will collect all the items on the route. So these ones, but also these 2. Please do not hit the demons, and also do not hit the bricks. You have to hit the last demon because this is your worst enemy you have to get rid of in the ending. But not those 2, only 1, that's enough. So what are these doing? They are also just 1 point. So we just have to collect all of them? Yeah. And you have to draw it on the clear foil. Of course not on here, but here. And in the end, if you say you're done with your line, so you have to draw only 1 line, you have to put it on. Something like this. We will align it in the best way possible. Yeah, this is the best one. We have 3 points for the start and the ending, 4, 5, 6, 7, 8, and 9 for hitting the demon. So you will get 2 stems. Nice. This is yours, right? Thank you. Perfect. Let's. Косплеєр, фотограф, модель, гарнюня. Ой, дякую. Біленька. А що сталося? Непонятно. Чи можуть допомогти вам? Так, чи можуть допомогти. Так, ми зустрілися в саду. Дуже несподівано, бо я не знала, що вона приїде. Я теж не знала, Також вона не знала, що я приїду. Тому сюрприз. Сюрприз. Стандартна ситуація. Так. Що ви скажете про цей фестиваль? Я тут вперше, тому для мене це дуже дивно. Наприклад, що тут люди більше як на пікнік приходять. І така, вау! Не треба купляти білет інсайд. Проблеми українців за кордоном, Треба балакати дуже багато і на англійській або на німецькій мові. Тому вибачайте. Маю демедж. Дякую за ваше інтерв'ю. Підписуйтесь, ось тут буде ссылка. Аня, what is this? It's donation for Ukrainian cosplayer. Peanuts!